Говорит малята, любі хлопчики і дівчатка, сьогодні я запрошую вас у казковий світ лялькового театру. Пропоную подивитися вам виставу про курочку Рябу та сонечко золоте Київського театру ляльок. Ляльковий театр – це чарівна країна, де відбуваються дива і здійснюються найзаповітніші бажання, де ти можеш відкрити для себе щось нове і незвідане. Отож, я пропоную вам познайомитися зі світом казки і його неповторними героями. Oh.
татушки, о татушки, на мене потягушки. А на вас ростушки. А ну, повторюйте за мною. Ой, дошки, дошки, щоб підросли трошки. Підніміть ручки догори, підніміть усі, усі, усі. Молодці! І давайте всі разом. Ой, дошки, дошки, щоб підросли трошки. А ну тепер самі. Ой, дошки, дошки, щоб підросли трошки. От такої дивина, рівка виросла з зерна. Ow!
на передачу і малюнки, надсилайте за адресою. Місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, Поділля, Центр. До зустрічі!